Два роки без відповідей. Це вже не раз було, він откупався. Хто вбив 5-річного Кирила Тлялова? Та чому цю справу називають апофеозом українського правосуддя? Вже час це робити. Це вже кричуще. 5000 злочинів за рік. Що робити з епідемією насильства проти дітей в Україні? І як держава може сьогодні захистити найменших українців? Жагаюче лідерство, Україна увійшла у топ-3 країн світу із виробництва дитячого порно. Чи зупинить збочинців посилення покарання? Всім добрий вечір. Це ток-шоу «Мир чи війна» в студії з вами протягом наступних 2 ефірних годин. Юрій Бібік, Катерина Лисенко. Хто полює на наших дітей? Саме так ми назвали сьогоднішню нашу програму. Говорити будемо про кричуще зростання насильства проти дітей у нашій країні і як це зупинити, поки ще, власне, не пізно. Я рада вітати гостя нашої студії. Сьогодні з нами Альона Кривуля, координаторка національної гарячої лінії для дітей та молоді «Ластрада Україна». Олексій Лазаренко, віце-президент Всеукраїнської фундації «Захист прав дітей». Вітаю вас. Віктор Чевгус, адвокат у справі про вбивство Кирила Тлявова. Та Анна Маляр, юрист-кримінолог. Народні депутати України Наталя Королевська, Юрій Павленко, вони представляють фракцію «Опозиційна платформа за життя» в парламенті. Добрий вечір. Інна Совсун, фракція «Голос» в парламенті. Вітання вам. Сергій Каплін, Федерація профспілок України. Вітання. Трохи згодом на прямому включенні зі студією також буде Володимир Мартиненко, це радник міністра внутрішніх справ України. Звичайно, наші глядачі, ось вони з'явились в полі вікнах. Добрий вечір вам. Дякую, що ви з нами. Фізично в студії вони не можуть бути присутніми, але вже є запитання від них, і вони пролунають в цій студії. Рівно 2 роки тому не стало маленького хлопчика Кирила Тлявова. Йому було всього 5 років, і він загинув від кулі п'яних поліцейських, які в той день святкували випускний своїх дітей. Цей день не стало іншої дитини, на жаль. На цьому тижні в справі відбулося чергове засідання. Часто відбуваються там чергові засідання, слід зауважити. Але генеральний прокурор Ірина Венедиктова сказала, що ця справа – це приклад того, що не так з нашою правоохоронною та судовою системою. Перед тим, як розпочати нашу дискусію, я пропоную нашим глядачам згадати ті події, згадати, що було 2 роки тому. Фатальний постріл, який забрав життя 5-річного Кирила, стався тут, на подвір'ї житлового будинку у Переяславі, 31 травня 2019 року. Місцеві поліцейські святкували випускний своїх дітей. Випивали і шмаляли по пляшках із рушниці, а зовсім поруч на вулиці гралися чужі діти. Діти гралися отут на дорозі, а вони ж поставили отут стекляні бутилки. І вони стрельнули і в банку, і воно одрикошетило прямо оце отуда. Кирило просто впав на землю. Що сталося, місцеві лікарі одразу не зрозуміли. Дитину у критичному стані транспортували у столицю і лише там знайшли у голові кулю. Він у страшній комі. Господи, люди добрі. Ніхто не думав, що це постріл. Просто думали, дитинка перечепилась і впала, і вдарилася. За 3 дні хлопчик помер у лікарні. Аби встановити зв'язок між пострілом і смертю дитини, правоохоронцям знадобилося 5 років. Але зброю, з якої стріляли чоловіки, так і не знайшли. Результати всіх експертиз доводять, що дитина була вбита кулею, яка випущена зі зброї з відстані 80 метрів, випущена о 15:36, і зробив це інспектор поліції. Відтоді у справі проходять численні судові засідання, а підозрювані, окрім Приходька, спокійно розгулюють на волі. Покарати винних люди вимагали на акціях протесту по всій Україні. Поліція! Але головні питання – хто здійснив смертельний постріл і як не знайшли рушницю – досі без відповідей. Отже, шановні учасники ефіру, як ви вже бачите, у нас сьогодні дуже складна, дуже серйозна,
і дуже емоційна тема. Ми сьогодні спробуємо максимально охопити всі аспекти і дати, можливо, відповіді на ті запитання, які поки що не знає суспільство. Пані Анно, до вас спочатку хотів би звернутися, виходячи з вашого власного досвіду, в контексті цієї справи. Тому що, насправді, тут дуже багато запитань. 2 роки на особистому контролі у генпрокурорки, як вона про це казала, президент про це знає. До цієї справи прикута увага медіа, журналісти про це кажуть. Ви бачили реакцію людей, які виходять на вулиці, так? Досі не можуть вгамуватися фактично, і це можна зрозуміти. Позицію рідних також можна зрозуміти. Скажіть, будь ласка, чому так довго і чому немає вироку? Це дуже складна справа. І так буває, коли для нас, для всіх очевидно, що сталося, але суд не може виносити своє рішення, ґрунтуючись на те, що для нас, для всіх очевидно. Для суду потрібні прямі докази, тому що йдеться про вбивство. І в цій ситуації перше, що потрібно було би для слідства, це знайти зброю і встановити, хто саме стріляв і хто вчинив той роковий постріл. От через те, що немає зброї, вкрай складно саме оцю ділянку подій встановити. І в цій ситуації потрібно розуміти, що належним чином, можливо, я не знаю, як там буде рішення суду, і не понесе відповідальність саме та людина, яка стріляла, бо, я не знаю, тут, можливо, пан Чего скаже, чи встановлено все-таки з тих співучасників, хто це зробив. От, але наразі з публічних джерел я про це не знаю. Натомість я вважаю, що слідство не доопрацювало, тому що те, що немає зброї, це означає, що її хтось приховав. Тому що очевидно з тіла дитини, з експертиз, що дитина була вбита саме зі зброї, і там є саме куля. Тому потрібно було додатково розслідувати, хто, за яких обставин і навіщо сховав чи знищив цю зброю. Ми ж розуміємо, навіщо. Да? Для того, щоб уникнути відповідальності. От, тому цю лінію слідства важливо зрозуміти, що там було зроблено. І друге, це практично, от я вже почула, відстань, з якої стріляли, встановлено, час, який встановлено. Слідчі експерименти повинні були встановити, хто в якій позі, де знаходився, що стріляв. Це можна було встановити. Але навіть якщо не буде встановлено, хто конкретно зробив цей роковий постріл, бо це буде складно зробити, є роз'яснення пленуму Верховного суду, що якщо є співучасники, ми всі довели, що це саме вони вчинили, але точно не можемо сказати, хто яку дію вчинив, тоді солідарно вони йдуть як співучасники. Як груповий злочин? Як співвиконавці. Угу. І тоді на них ділять цю відповідальність. Тому мені дуже цікаво, яке рішення в цій ситуації прийме суд, бо дійсно для нас очевидно, що сталося. Пані Інно, от ми з вами перед ефіром спілкувалися. Ви казали, що були на судових засіданнях у справі Кирила. Ви зі сторони людина, от як відбувається? Чи є дійсно затягування цієї справи? Чи навпаки намагаються, з огляду на публічну позицію генерального прокурора, з огляду на політичну позицію президента України, який, до речі, я нагадаю, він сказав ще 2 роки тому, що я впевнений, що буде і політична відповідальність, і кримінальна. Ми вже говорили про це з міністром неодноразово впродовж цих 2 днів. 2 роки минуло. От що ви бачите на судових засіданнях? Безперечно, я б теж хотіла почути коментарі пана адвоката. Я думаю, що він розповість найновіші новини з того процесу, який відбувається, щодо жахливого злочину, який важко осмислити насправді. Але 2 засідання, які я відвідувала, вони мене чим вразили? Коли прокуратура презентує якісь докази, і у відповідь на кожну презентацію доказу адвокати тих людей, які вчинили злочин, щоразу знаходили формальні підстави, аби ті чи інші докази не приймати. Аргументуючи тим, що прокуратура, ті, хто збирали докази, недостатньо уважно поставились до оформлення документів. Десь були помилки в оформленні, там вказано прізвище однієї людини, дата народження іншого співучасника, так як зараз пані Анна вказала, і так далі, і так далі. І через це, відверто кажучи, складалось враження, що справа розвалюється подекуди навіть за формальними ознаками. Я дуже сподіваюся, що ті докази, які таки були прийняті судом, будуть достатніми для того, аби винести вирок, але відверто враження справлялось таке, що насправді було дуже багато недоопрацювань. І навіть формальності, тут пані Анна, звичайно, права, що в судовому процесі дійсно треба зібрати докази, які суд може прийняти. І тут важливо правильно, в правильний спосіб зібрати ці докази. І якщо докази не приймаються за формальними ознаками, то є хтось, хто винен в тому, що ці докази неправильно оформлені. Так? І ці люди теж повинні понести відповідальність. Це не тільки питання до поліцейських, які вчинили цей страшний злочин, чи їхніх. Ну, так. І питання, чи ці помилки
нормальні випадкові, це некомпетентність, чи це умисно зроблено. І тоді вже є питання до Державного бюро розслідувань. У пана Віктора спочатку дійсно запитаємо, зараз на якій стадії, власне, ця справа. Якщо я не помиляюсь, 2 числа було судове засідання, на 7 також. 7-8 будуть продовження. На якій стадії, і от, якщо можна, будь ласка. Адвокат підозрюваного. За великим рахунком, давайте почнемо. Зауважимо, що ви адвокат підозрюваного, так? Тому що, можливо, не уловили. Дуже погано чути, я так не зможу навіть прокоментувати, що говорили мої опоненти в даному випадку. Ну, по-перше, вбита дитина, вчинений злочин. Я зразу відмітаю всіх співучасників, ще щось. Необережний злочин не може бути співучасник. Він тільки... Відповідальність несе та особа, яка вчинила вбивство, постріл смертельний. Там 4 підозрюваних, куля одна і один труп. Не може 4 особи відповідати одночасно, тільки один. Це як за кермом. Їде водій, а в нього повна машина п'яних його друзів. Ну давайте всіх тоді, скільки там сидить в машині. Верховний суд... І кримінальний кодекс говорить, що по необережності злочини відповідає тільки особа, яка вчинила. Це перше. Друге, звичайно, злочин вчинений. Винний повинен нести відповідальність. Це я як адвокат говорю. Але повинен нести відповідальність той, хто вчинив смертельний постріл. Суддя, якось головуючи, до речі, дуже хорошо веде справу з точки зору об'єктивності, дає всім можливість дослідити. Він сказав потерпілим: потерпілий, вам двічі не повезло. Перший раз, що вбито вашу дитину, а друге, що горе слідчі, горе прокурори на іншій стороні підтримують обвинувачення. Уже третина доказів, ще суд не входив на радчу кімнату, ще не дійшло до нас. Ще ми не заявляли клопотань. Суд прямо в робочому порядку, в залі судового засідання, третину доказів визнав як недопустимі доказами. Тобто з грубими порушеннями закону. На жаль, оцей КПК, який був прийнятий Януковичем, Пшонкою і Портновим, він зробив, ну це проти держави такий був злочин, він повністю розвалив правоохоронну систему і судову. Немає ні карного розшуку сьогодні, немає слідства сьогодні, немає прокурорського нагляду, який замінили процесуальним керівництвом. І з судами. Ви бачите, що твориться. А чому досі не встановлено той, хто стріляв? Проблема в слідчих в поганій роботі? Проблема в слідчих і прокурорах, які абсолютно не фахові. Я вам говорю як людина, яка 25 років займалася досудовим слідством, я від слідчого до керівника слідчого управління. І 25 років я зараз навчаю як викладач, кандидат наук, навчаю експертів, слідчих і адвокатів. Тому я вам кажу, я не бачив, щоб вбивства розслідували так некваліфіковано. Ви розумієте? Тому на сьогоднішній день за це вбивство сиділо 8 місяців 2 особи, за кваліфікацією умисне вбивство 115-та, за попередньою змовою групою осіб, вбивство малолітнього, що взагалі неможливо. Коли я прийшов в аудиторію до студентів і дав цю задачку, вони за 5 хвилин вирішили, що тут необережне вбивство, і відповідає один. 8 місяців 2 фігурантів справи сиділи під вартою по 115-й, тобто незаконно. Сьогодні я звернусь до Європейського суду, і знов із наших з вами податків Європейський суд із-за недолугості слідчих і прокурорів стягне матеріальну шкоду на користь, можливо, навіть і винних осіб. Тому на ваше відповідання, відповідаючи, вони абсолютно не змогли довести, хто стріляв. Зрозуміло, некомпетентність, непрофесійність цих людей. Непрофесійність. Почули, дякуємо, пане Усов. Ну, я можу погодитись з колегою, тому що в свій час я теж працював в органах і теж розслідував і дивився на ці всі злочини. Справа в тому, що з самого початку були непрофесійні дії. Тобто тоді, коли проводили огляд місця події, коли мали вилучити ту зброю, яка була, тобто абсолютно погоджуюсь з непрофесійними діями спочатку на місці злочину, а потім вже і слідчих. А це умисно чи просто непрофесійно? Не те, що непрофесійно, а те, що
можливо, я припускаю, існує, як сказав пан адвокат, певна заангажованість і певна колегіальність в даному випадку. Тобто тоді, коли проводили огляд місця події, коли мала бути вилучена зброя, її не вилучили і не встановили, хто і як це робив. Тобто це абсолютна непрофесійність. Але інша справа, ось тут я між двома експертами можу сказати, якщо зброя була офіційна і була зареєстрована, то власник зброї, так само, як і власник автотранспортного засобу, який в нас є об'єктом підвищеної небезпеки, має нести відповідальність. Навіть якщо він не стріляв, то він полишив зброю там, де її можна було взяти, і хтось інший взяв і стріляв. Тобто, не за вбивство. Ну, не за вбивство, але там може бути декілька фігурантів і різних справ. Зараз тільки розглядається... Я на вашій автомобілі вчиню ДТП зі смертельним ісходом. А ви спочатку мій автомобіль візьміть. Ні, я візьму, і ви будете відповідати. Ні, давайте, ну, колега, о чому ви кажете? Давайте не будемо тут інсинуації. Ви не вводьте в оману слухачів. Я не ввожу в оману. Ви вже в оману ввели, коли сказали, що дуже погано, що у нас нема прокурорського нагляду. А я вам скажу, дуже добре, якщо нема в нас прокурорського нагляду. Тому що прокуратура і тоді нічого не робила, і зараз нічого не робить. Тому нічого доброго і не робила. Тому не треба казати за прокурорський нагляд. Але те, що було непрофесійно зроблено з самого початку, що не була вилучена зброя, не було проведено місце огляду події так, як треба, не були опитані всі свідки по справі, в тому числі тих, хто був там, розумієте? Тобто все кинули на призволяще, і потім вже після того, як дитина потрапила в лікарню, після того почали когось опитувати. Просто в порядку поточнення і підемо далі. Вибач, будь ласка, Кать. Я просто хотів би запитати, зараз же немає конфлікту інтересів, тому що не поліцейські проводили ці слідчі дії, а представники ДБР, правильно? Другий день ДБР забрало справу через 6 годин після того, як поліцейським встановлено, що були на місці пригоди поліцейські. Тобто це також індикатор. 12 годин 1-го числа вже були. Зрозуміло, справа ДБР. Але, здається, там навіть судді втричі міняли, тому що місто маленьке, конфлікт інтересів, всі один одного знають. І тому... Щось там трапилось. Так, можливо, звичайно, там десь місцеві поліцейські саме... Речі. Розумієте, раніше було так, якщо вчинявся злочин і підозрюваний був із міліції тоді, да, то виїжджали в ДВБ, тобто Департамент внутрішньої безпеки, інспекція по особовому складу, головне слідче управління або слідче управління області. В даному випадку місцеві слідчі прибули на місце події і вони там розглядали це все. Але давайте нашим глядачам скажемо перспективу цієї справи. Якщо все-таки це спочатку було як умисне вбивство, то вони в будь-якому випадку всі співучасники. Якщо слідство зараз довело, бо я не знаю, якщо довело, що це необережне, тоді повинен відповідати дійсно той, хто безпосередньо стріляв. Його не встановили. Ну, відповідно, за вбивство перепрошую, але юридично може так бути, що нема кому відповідати. Тоді відповідальність тільки за те, що пуляли, але зброї немає. Питання взагалі, чи вони пуляли з неї. Це теж слідство повинно довести. Ну, власник зброї є, тобто він допустив немає того, що... Немає власника зброї. А що за зброя були була? В стані так, алкогольного сп'яніння. Зброї немає, але кулю вилучили. Немає зброї. По кулі можна встановити, ну, по суті, експерти, хуліганство, що за зброя? Очевидне. З того, що не потрібно навіть доводити, очевидно. А все інше треба доводити. Але був втрачений оцей критичний час з перші доби після пострілу цього рокового. І тому зараз може так вийти, просто щоб люди були готові. Може так вийти, що не буде кого зараз карати за це. Тому що слідство не спрацювало. 5 годин взагалі ніхто по справі нічого не робив. Спочатку була версія, що хлопчик упав, головою ударився в камінець. І 5 годин медична допомога не надавалася. Місцеві лікарі не змогли навіть оприділити, що в нього кульове поранення. І коли в 23 години приїхав із Києва дитячий нейрохірург, він протер, він зразу встановив інородне тіло в голові, і що там кульове поранення. І тільки в 23 години 30 хвилин почалось оперативно розшукові дії. Дякую, що надали нам фабулу. Пане Юрію, так, питання до вас. Власне,
В 19-му році у грудні передали цю справу до суду. Півтора року йде судове засідання. Генпрокурор Ірина Венедіктова каже, що наше КПК дозволяє затягувати процес. Тобто ці норми зараз свідомо живуть у нашому законодавстві і дозволяють, ну скільки нам ще чекати? 2 роки, ще 3 роки, 4, скільки нам чекати? Ну, так це ж справа, я хочу зауважити, це справа резонансна, до цієї справи прикута увага ЗМІ. А що говорити про ці справи, про які взагалі ніхто не знає? Абсолютно. Там же ж, ну, роками тоді виходить чекати вироків, чи що? Ну, вбивство вашого колеги, журналіста, фотожурналіста Віталія Розвадовського, ми слухали 7 років. Да. 7 років у Дарницькому суді я захищав цього хлопця, да, і в залі суду він був випущений. Пане Вікторе, дякуємо. Пане Юрію, да, відповідь на запитання. Да. Ну, справді жахлива трагедія, а ще більш жахливо, як розвиваються події, коли не можемо встановити справедливість, визнати, хто винний. І взагалі, чесно кажучи, сам хід справи, він показує дуже багато проблемних моментів, з точки зору от безпеки життя дитини в сьогоднішніх умовах України. По цій справі, ну, я не знаю там суті, я не є слідчий, тому важко коментувати, але ми розуміємо, з однієї сторони, ті, хто можуть бути злочинцями, та, вони працівники правоохоронних органів. Відповідно, вони знають, як приховати сліди злочину. З іншої сторони, прокурори, слідчі, які непрофесійно перші, другі далі вчиняли свої дії, в результаті дають можливість сьогодні в суді маніпулювати судом. Генеральний прокурор проводить колегію і знаходить винним КПК. Не дії конкретних посадових осіб, не дії своїх підлеглих, а знаходить якусь відмазку нездатності сьогодні правоохоронної системи, нездатності держави захистити дитину або ж покарати винного, хто вчинив злочин по відношенню до дитини. Це певний вирок взагалі сьогоднішній Україні. Сьогодні, до речі, от в Верховній Раді був звіт уряду щодо виконання постанови, яка стосується захисту прав дітей, ухвалена 17 січня. Там близько 50 пунктів, так? Зокрема, стосується і злочинів проти дитини, і злочини, які вчиняють діти. Міністр доповідала соцполітики, прем'єр-міністр взагалі був відсутній, що, ну, наочно ілюструвало ставлення сьогоднішнього уряду взагалі до проблематики дітей. Міністр доповідала соцполітики, говорила лише про свою частину. Причому з доповіді 20 хвилин, яка стосувалася захисту дітей, 10 вона говорила про дітей, називаючи там не завжди навіть об'єктивні цифри, а 10 хвилин про пенсіонерів. Тобто у уряду не вистачило навіть матеріалу для 20 хвилин по кожному пункту доповісти про захист прав дітей. Тому, на жаль, ми можемо констатувати, що сьогодні от політика захисту, забезпечення прав дитини, вона руйнується. А руйнується насамперед базовий рівень. Не Генпрокуратура, не МВС, а базовий рівень. Да. От Олексій був начальником кримінальної міліції у справах дітей. Сьогодні такого підрозділу немає. Служби у справах дітей, ті, які мають виявляти розвалені і бачити проблеми дітей, їх сьогодні звільняють. І те ж саме по медиках і так далі. Тут, якщо ми візьмемо будь-який підрозділ, який працює отам, на низовому рівні, де живе сьогодні дитина, він сьогодні ліквідується. Він зникає. Як наслідок, політика по захисту забезпечення прав дитини перетворюється на дискусії, на красиві піар-акції, які вчиняють там найвищі посадові особи. Пане Юрію, це загальна тема, що ви кажете. Ми про це будемо детально говорити. Просто зараз хотілося б конкретно зосередитись на відповідній, конкретній ось цій справі Кирила, пане Юрію. І ми про це продовжимо говорити, в тому числі, а також згадаємо про жахливу, Юрію, вибачте, статистику, як страждають наші діти. Я дуже перепрошую, далі реклама, ми повертаємось і продовжуємо говорити. За 3 хвилини.
друзі, всім ще раз добрий вечір. Це прямий ефір телеканалу НТН, ток-шоу «Мир чи війна». Дякуємо, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Сьогодні говоримо про, напевно, найголовніше – про наших дітей і їхнє життя. За декілька хвилин на прямому зв'язку у нас буде радник міністра внутрішніх справ Володимир Мартиненко. Але перед цим я хочу звернути увагу, вашу увагу, в тому числі, на жахливу статистику, яку ми отримали на цьому тижні. Вона стосується тих злочинів проти дітей. Чому вони скоюються і в якій кількості? Давайте подивимося. Майже 15 дітей щодня убивають, гвалтують та б'ють. За минулий рік 5 тисяч маленьких жертв дорослого насильства. Це 60 дітей, позбавлених життя. Тисячі побитих та принижених і 200 жертв збочинців. Ця статистика зростає щороку. І найстрашніше, кожна третя жертва зазнає сексуального насильства від рідних. До всього того Україна у топ-трійці постачальників дитячого порно в світі. Аби розслідувати резонансні злочини, скоєні дітьми і проти дітей, у Нацполіції створили окремий сектор ювенальних слідчих. 17 справ уже в суді. І на лаві підсудних, серед інших, є й правоохоронці. Та є справи, в яких посадити злочинця вкрай важко. Доведення до самогубства довести майже нереально. Групи смерті, небезпечні челенджі і результат. Лише цього року 150 дітей наклали на себе руки. Жодного винного. Так, долучається пан Мартиненко, нам підказує, так, до нашого зв'язку, радник міністра внутрішніх справ України. Добрий вечір, чи нас чутно, пане Мартиненко? Добрий вечір, чути нормально. Пане Володимире, як ви можете прокоментувати таку жахливу статистику і роль, зокрема, правоохоронних органів в тому, як вони розслідують і запобігають цим страшним речам? Ну, статистика насправді страшна. Але я хочу сказати, що у нас у динаміці, якщо ми подивимося за останні 5 років, кількість злочинів проти дітей, ця кількість зменшується, але тим не менше говорити про те, що вона вже аж геть мала, то буде ще до істини. У нас працює десь близько 1200 ювенальних поліцейських, це ті поліцейські, які працюють з дітьми, а дітей у нас в країні трошки більше 7 мільйонів. І тут, якщо ми порахуємо навантаження на одного ювенального поліцейського по тому, з кількома дітьми він працює, то це 6-8 тисяч дітей на одного поліцейського, а в деяких областях, як, наприклад, Закарпатській області, то мова йде аж про 11 тисяч. У нас зараз в планах є збільшити кількість ювенальних поліцейських ще на тисячу людей, але для того, щоб у нас було приблизно хоча б в межах до 4-4,5 тисяч одного поліцейського. Але, знову ж таки, це ті поліцейські, які працюють із дітьми, і ця кількість дуже невелика. Крім того, хочу зазначити те, що у нас в країні працює близько 440 тисяч психологів, і тут дуже велике навантаження, велика участь у вихованні дітей є якраз на педагогів, давайте про це не забувати. І в нас є більше 15 тисяч закладів освіти, де ці діти перебувають постійно, де вони спілкуються, де відбувається їхнє виховання. Крім того, у нас основна задача на виховання дітей покладена на батьків, і цю роль не треба знімати, бо коли ми говоримо про те, що не допрацьовують десь поліцейські, бо проти дітей скоюється зло, відносно дітей скоюються злочини, або неповнолітніми скоюються злочини, то тут роль поліцейських, що роль правоохоронців, тут уже, мабуть, виступати з превенцією, тобто запобігати скоєнню таких злочинів, а з іншого боку вже роль відводиться розслідувати такі злочини. Тобто я зараз про що веду мову? Я зараз говорю про те, що давайте не перекладати ту важливу роль батьків, ту важливу роль педагогів, які виховують дітей у закладах освіти. Давайте не перекладати на ще інше, на правоохоронців. Хоча, безумовно... Ну, ви зараз говорите про злочини дітей. А ми у вас ви говорите про злочини дітей, але є злочини проти дітей. Безперечно. Це насильство, так, це доведення до суїциду. Я так зрозуміла, так, з вашої промови, так, про те, що зараз говорить... головна причина – це те, що не вистачає правоохоронців. Я знаю, що в Генпрокуратурі є
ініціатива створення спеціальних підрозділів, які б розслідували, щоб поліцейські розслідували тільки справи, пов'язані з дітьми і проти дітей, тому що це специфічна вікова психологія, треба її розуміти. Чи є у вас кадровий такий склад? Ви сказали, що 1000 людей треба набирати. Чи дійсно цього достатньо, щоб розслідувати злочини і проти дітей? Дивіться, я трошки додам до того, що я говорив. Я не був учасником перед цим дискусії. Я говорю зараз в загальному відносно тих злочинів, які є скоєними проти дітей, і тими злочинами, участь в яких беруть діти. Тобто я говорю про загальну, не перекладаючи чи там не зменшуючи якусь одну категорію, не збільшуючи іншу. Насправді у нас і у поліції з 1-го числа запрацювало у головному слідчому управлінні. Запрацювали ювенальні слідчі, це тобто ті працюватимуть якраз із дітьми, ті, які працюватимуть із злочинами проти дітей, із злочинами, які скоюються дітьми. Я би їх тут дуже сильно не розділяв, бо там діти, і там є психологічний момент. Пане Володимире, я чую, що є запитання від гостей нашої програми, є запитання до вас, так, пане Олексій? Пане Володимиру, просто я якраз працював в той час, коли реформувались підрозділи кримінальної міліції у справах дітей. Я останній керівник кримінальної міліції у справах дітей в Україні. Зараз змінилися. Ми реформували в 2012 році, тоді, коли ми переходили в блок громадської безпеки. Зараз зовсім змінились всі обставини. Тобто, якщо раніше, до 2010-го, у нас була подолана бездоглядність, у нас практично зниження було підліткової злочинності, у нас діти просто не ходили по вулицях, тому ми перейшли в блок громадської безпеки. Зараз треба повертати, давати задню, включати, і знову створювати кримінальну поліцію у справах дітей, тобто кримінальний підрозділ. Те, що створили в слідчому, головному слідчому управлінні підрозділ, це нічого не дасть, тому що на місцях, отам, от в районах, в тих районних управліннях нема таких слідчих. КПК визначає, що тільки за наказом начальника слідчого підрозділу визначається цей працівник, який розслідує цю справу. Ну давайте будемо свідомими. Самого молодого слідчого беруть, кидають на нього всі ці справи, він взагалі не знає, як їх розслідувати. Почули питання. Тому треба створювати в кримінальному блоці, треба створювати кримінальний підрозділ, кримінальну поліцію, який буде займатися. Давайте дамо слово відповісти, Володимире. Дивіться, я не зрозумів тут запитання, тут я бачу, мабуть, більше пораду, я хочу з нею погодитися, бо працювати з дітьми треба достатньо багато, зважаючи їхній сегмент тих злочинів, які скоюються і відносно дітей, і дітьми. Тому тут, звичайно, треба, щоб цим займалися вузькі фахівці, ті, які займатимуться якраз саме роботою з дітьми. І не може бути мова, хто молодший, чи хто там менше з досвідом і так далі. Тобто це та категорія громадян, та категорія наших з вами співгромадян, з якими треба працювати в особливих умовах, за особливими правилами, бо не дай Бог, щоб не травмувати дитячу психіку, особливо тих, хто вже потерпав від злочину. Розслідуючи цю справу, опитуючи його чи допитуючи його, щоб не приходити до ситуації, коли ситуація ще буде ускладнюватися через оці процесуальні дії, які є. І, звичайно, пане Володимире, загалом думка зрозуміла. Дякуємо дуже. Залишайтесь, будь ласка, на зв'язку з нами. Залишайтесь, тому що до вас також ще будуть... Так, бо я ще бачу, що пан Юрій хоче задати питання. І, можливо, переключимося на дискусію. Тут де питання. Пане Володимире, я так зрозумів, що на кінець-то не пройшло і 7 років, як Міністерство внутрішніх справ зрозуміло, що ту реформу через ліквідацію спеціальних підрозділів, які займалися дітьми, треба, вона провалилася, що 1000 працівників, які займаються дітьми і прикріплені до безпеки громадської, це неефективно, що всі наслідки і страждання сьогодні дітей, вбивства дітей, це до певної міри і наслідок оцієї реформи, яка відбулася в Міністерстві внутрішніх справ. Тобто, я так розумію, є зараз усвідомлення в керівництва внутрішніх справ, що має бути дієвий, потужний, забезпечений кадрами підрозділ, який буде опікуватися як злочинами дітей, так і злочинами проти дітей.
Так? Пане Юрію, я вам спробую відповісти. Дивіться, тільки що попередній гість говорив про те, що цю ситуацію змінили не 7 років тому назад, а у 2010-2012 році, то було трошки більше, ніж 7 років, відповідно коригували, переходячи до блоку громадської безпеки. У 2012 році було близько 4 тисяч працівників. Я вас не перебував, бо мені дуже складно говорити. Я вас чую просто деталями, моментами. Я би тут якось спробував, щоб у нас дискусія була насправді конструктивна. Ми говоримо про те, що в нас час змінюється, змінюються вимоги, змінюється та ситуація, яка в нас є, і відповідно з відповідністю до цих вимог треба коригувати правоохоронну систему, треба коригувати все повністю. І тут мова не йде про те, що ті, які почалися 7 років тому, чи 5 років тому, чи 6 років тому, що це наслідок цих змін. Давайте говорити про те, що тоді, в 2010 році, чи в 2012 році, тоді не були так розвинені соціальні мережі, де в нас з'являлися певні групи, які об'єднували дітей, які працюють і доводять дітей до самогубств чи до якихось ушкоджень свій. Тоді працювала кіберполіція, яка виявляла ці групи, яка блокувала ці групи. Бо цих груп не було. Тобто давайте говорити про те, що в нас час змінюється, вимоги змінюються, і треба усучаснювати, треба приводити у відповідність до того, що є зараз, безумовно, опираючись на ті практики, які в нас використовувалися, безумовно, їх не відмітаючи. Але ще раз повторюсь, але усучаснюючи і розуміючи, що в нас зараз зовнішні обставини трошки інші, ніж вони були колись. Пане Володимире, ми дуже дякуємо вам, що ви змогли доєднатися до нашого ефіру. Запрошуємо при нагоді вас. Приходьте до нас, щоб була більш жвава дискусія. Володимир Мартинко був з нами, це радник міністра внутрішніх справ України. Півсекунди репліка. Люди не розуміють, що є дві категорії неповнолітніх, які жертви, відносно яких треба. Ми ж питали про це. Діти проти. Відносно правопорушників. Так от поліція і всі ці відділи і до 12-го року, і в радянські часи я працював, і зараз працюють тільки з неповнолітніми правопорушниками. Відносно неповнолітніх потерпілих, відносно яких вчиняється, жоден орган не працює. Це тільки оці комісії, які при місцевих органах влади. Працюють соціального захисту. Каже Володимир, що ні. Просто попрощалась, але давайте тоді вже репліку, пане Володимире, якщо є час у вас. Давайте тоді я відповім на репліку, я не погоджуся. Юрію, вибачте. Людина, дитина неповнолітня, яка є жертвою кримінального правопорушення, вона в будь-якому разі є учасником кримінального процесу. З цією дитиною працюють і слідчі, працює і слідчий суддя під час розгляду. Тобто вона нікуди із кримінального процесу не дівається. З нею і працювали, і працюють. І в Національній поліції на сьогоднішній день вже працює 47 так званих зелених кімнат, де якраз проводиться робота з цими так само жертвами. Тобто говорити про те, що ми їх якось відставляємо окремо, ну так не буває. Ми не можемо вирізнити окремо, виділити і сказати, що з ними не працюють, ви там побудьте трошки збоку, а працюватимуть тільки з тією категорією, яка злочини скоює. Ну, то не відповідає дійсності, давайте не перекручувати. Дякуємо, пане Володимире. Тепер прощаємося, тому що мусимо повернутися до дискусії всередині нашої програми. Пане Наталію, питання до вас. Щойно радник міністра внутрішніх справ сказав про те, що слід коригувати нашу реформу, так, яка відбулася там декілька років тому. Як на вашу думку, що треба зараз змінювати? Де нам взяти тих працівників, яких не вистачає? Як нам розбудувати ту систему, яка би працювала виключно з дітьми, враховувала цю особливість? І ну, що в першу чергу може зробити, напевно, парламент? Добрий вечір всім. Безусловно, без трансформації в підходах, як роботи з жертвами, як роботи з потенціальними, ми розуміємо, угрозами, та сьогодні робота правоохоронної системи, і без змінень, як в КПК, як без змінення законодавчої бази, цей питання не вирішиться. И
Владимир правильно сказал, и об этом говорили здесь в студии, что когда у нас 1000 человек работает на всю страну, и если из 1000 будет 2000, мы понимаем, что безопасность детей на улицах, она кардинальным образом не изменится. Потому что нельзя построить систему безопасности в государстве только для детей. Да? Ну, то есть так преступный мир, скажем так, не работает. А мы понимаем, что здесь вопрос же не только преступного мира, а тут вопрос опасности, которая есть как на улицах, как есть в школах, как есть в системе, которая формирует сегодня такие насильственные взгляды, агрессивные взгляды. И, конечно, вопрос безопасности, это, ну, как для каждой мамы, ну, наверное, это один из самых важных. Потому что, вот, слушая, ну, трагическую историю в начале передачи, ну, это действительно страшно. Да, вот, ну, у меня 5 детей, да, и я понимаю прекрасно, ну, вот любую мать, да, когда мы отпускаем ребенка в школу, в магазин, там, в кружок, на улицу, погулять во дворе, и мы понимаем, что вот каждый ребенок, независимо, это ребенок народного депутата, учительницы, врача, да, у нас каждый ребенок находится в одинаковой зоне опасности. Поэтому вопрос безопасности как детства, так и безопасности людей в Украине, он крайне актуальный. И, конечно, правильно Владимир сказал, вопрос и школы, и родителей, и воспитания, это все мы закладываем. Но обеспечить гарантированную работу правоохранительной системы, безукоризненную работу судебной системы, вопрос политической ответственности, потому что нас реформируют все с 2010 года. Ну, дореформировались до того, что сегодня нет судей, у нас нет достаточного количества прокуроров, у нас нет достаточного количества полицейских, а у нас идут реформы бесконечно в стране. Поэтому этот вызов есть, он сегодня крайне актуален. И та статистика, которую мы увидели, 15 жертв среди детей ежедневно. Абсолютно. А за каждой цифрой стоит судьбы человеческие, семьи, дети. Это страшно. Поэтому это должно быть сегодня таким громким сигналом, что нужно от слов, от советов переходить к реальным действиям и принятию решений. Зрозуміло, абсолютно. Дякую. Хотів... Пані Альона, да, так? Якщо можна через питання, да, до вас звернутися. Я також додам, так. Додам тебе. Да. Просто, ну, тут насправді цікаво те, про що каже Наталія Юріївна. Коли ми дореформувалися, так? Коли була проблема до цієї реформи, і проблема не зникла після цієї реформи, ця реформа породила інші проблеми, про які сказали колеги. Відсутність відповідних органів чи підрозділів, які повинні займатися відповідними речами. Ні? Дивіться, справа в тому, що реформа мала б відбуватися так, як, ну, є певні стандарти. Наприклад, стандарти правосуддя дружнього до дитини. Ми кажемо про судову реформу, ми про сімейні суди вже казали там, у нас зараз 10 чи 15 разів, неодноразово. Ми казали про спеціалізацію підрозділів. Треба було робити спеціалізацію підрозділів. Ми кажемо про стандарти правосуддя дружнього до дитини. Навіть відпрацьовували проекти і іноземні гроші, навіть створили консультативні ради в Міністерстві юстиції, навіть написали проект закону. Правосуддя дружнього до дитини. 2 роки вже не можуть прийняти цей закон, тому що, ну, кажуть, що ж ви будете її приймати, якщо в нас система не готова забезпечити його. Я дякую за це поточення. Просто, щоб завершити запитання, узагальнити. Ось цей хаос, який відбувається, вам як? От як людина, яка цим займається, от зі сторони, ви як на це дивитесь? Ну, ви знаєте, я хочу сказати про те, що я вже доволі давно, ще з 2013 року, координую діяльність Національної гарячої лінії для дітей та молоді. І, звичайно, тематика насильства стосовно дітей – це одна із таких основних тенденцій, з якими найчастіше до нас звертається на гарячу лінію. І насправді сьогоднішня історія, вона така дуже показова, і я абсолютно погоджуюся з усіма експертами, але досить часто, коли ми говоримо про безпеку дитини, от в нас є такий певний стереотип і міф в голові, що з дитиною може щось трапитися на вулиці, коли от є там, неважливо, якийсь п'яний поліцейський, тверезий, якийсь маньяк там і так далі. Але насправді ми досить часто забуваємо про те, що досить багато, велика кількість дітей почувають себе в небезпеці, знаходячись вдома. Коли є тато, коли є мама,
Коли є бабуся або дідусь, чи хтось із інших родичів, який так само вчиняє насильство стосовно цієї або дитини. Або опікун, наприклад, так? Я просто хочу сказати про те, що до нас якраз найчастіше звертаються у випадках, коли насильство над дитиною відбувається з боку найближчого оточення. Тобто не якогось незнайомця чи незнайомиці, яку там дитина бачить вперше в житті, а якраз з боку тих людей, яких дитина дуже і дуже добре знає. І насправді оцей пандемійний період, він, мабуть, став таким найбільш переламним, тому що загалом ми знаємо, що не тільки в нашій країні, а загалом у всьому світі зросла кількість випадків стосовно домашнього насильства і в тому числі насильства стосовно дітей. І, мабуть, найстрашніша статистика, яку прослідковуємо ми з 2020 року і по сьогоднішній день, це статистика вчинення сексуального насильства стосовно дітей. І насправді і офіційні дані Національної поліції України, і офіційні дані нашої гречої лінії, на превеликий жаль, вони стверджують, що цифри ростуть. Епідемія фактично зараз сексуального насильства. Зараз епідемія сексуального насильства над дітьми. І я би хотіла проілюструвати все, що ми говоримо. Насправді тисяча, там дві тисячі вони наберуть поліцейських там чи слідчих. Це взагалі не вирішує якість роботи з дітьми. У нас дійсно немає ні дружнього слідства, ні дружнього суду. І я зараз вам яскраві приклади наведу. Ми знімали на телеканалі «Інтер», дві програми зробили по педофілу, який гвалтував власних малесеньких донечок, там до 3 років. Він сам зізнався, він сам сказав, що я відчуваю, що я не можу себе контролювати. Він сам пішов до поліції. І ви знаєте, що його не затримали, його відпустили, слідство там ніби йде. Його відпустили додому, де в нього 4 малих дітей, і дружина ще вагітна, ще зараз знову буде немовлятко. І тільки силами журналістів і силами телеканалу фактично змусили поліцію його затримати, і суд, да, тому що суд приймає рішення. Інша історія, як з дітьми-жертвами, да, а він сам в свій час і його брат були зґвалтовані відчимом. Відчим був в студії, зізнався, просив пробачення, але тоді поліція теж не довела той злочин, тих 2 злочини. І от цей ланцюг іде, тому що поліція не доводить, і там щось відбувається, погано працюють, і от воно, це порочне коло. Або вам як недружні суди ставляться, що відбувається. От з Одеси до мене зверталася дівчинка, потерпіла, 8 років зґвалтована. Дівчинка, увага, 8 років. Слідчий чоловік, прокурор чоловік, 2 адвокати чоловіки, суддя чоловік. Абсолютно. І отут про що ми говоримо? Ганна каже, оце стандарти правосуддя дружнього до дитини. Про ту зелену кімнату, яку ми в свій час створювали, так, і казали, що це тільки пофарбувати стіни. Потім дійшли, що це методика зеленої кімнати. Абсолютно, тобто тоді, коли треба за допомогою психолога, який слухає, зеркало позавізуальне спостереження, слідчі ведуть. Мало того, я вам скажу. Мій колега, мій товариш, зараз начальник кафедри кримінального процесу Національної академії внутрішніх справ. Там створений спеціальний полігон для того ж з такої зеленої кімнати. Навчає слідчих. Як тільки вони приходять на землю, вибачайте, вони все забувають. Або їм не дають працювати оті керівники, які зараз піднялися, нічого в житті не бачили і не розслідували, і не займалися дітьми. І коли молодий лейтенант приходить і каже, створіть мені умови для того, щоб я міг опитати дитину потерпілу, йому кажуть, опитуй у своєму кабінеті, де сидять ще декілька слідчих. Розумієте? Тобто в нас все є. Навіть законодавчі, депутати вже зробили все, що могли. Я вам справду скажу, що ті закони, які є, навіть той закон про запобігання домашнього насильства, навіть той КПК, який каже, що він недолугий і поганий, він дає всі можливості слідчому виконувати свою роботу якісно. Дякуємо, да. І методики всі є. Пане Сергію, питання до вас. Генпрокурор каже, що зараз потрібно створювати єдиний реєстр осіб, засуджених за сексуальні злочини, якщо ми вже за них заговорили. Чи дійсно цей реєстр стане на допомозі? Чи дійсно створення якоїсь однієї бази якось зупинить людину, яка хоче скоїти сексуальне насильство? Смотрите, я предлагаю начать отвечать на очень конкретные, простые, понятные вопросы. Для кого-то является вопросом или загадкой, почему мы в результате получаем нерасследованные дела или эти дела расследуются несколько лет. Очевидно, что это сопротивление системы. И если такое сопротивление системы по отношению к детям, безусловно, и преступлениям по отношению к детям, конечно, есть. Если клановость в системе правоохранительных органов
кооперация усилий между судьями, между прокурорами, между полицейскими, между новообразованными структурами, безусловно, есть. Является ли это хорошо эшелонированный, несоциализированный, мощный, сильный, хорошо обеспеченный мафиозный спрут? Безусловно, есть и является. И там, и они прикрывают один другого из-за преступлений по отношению к детям, а потом вместе крышуют торговлю этими же детьми, органами, крышуют проституцию, наркоторговлю, незаконный импорт, экспорт и так далее. Это, безусловно, все есть. На самых слабых всегда проверяется система. Дети, их проблемы, проблемы семей. Это самое слабое звено в большой социальной государственной сети. И там проявляются основные проблемы. В чем же суть основных проблем? Отсутствие судебной реформы и судебной этики, судебной культуры, судебной истории нашей страны. Есть такая проблема? Безусловно, есть. Демонтаж государства, которое прошло 20 лет. 20 лет коммерциализировалось Министерство внутренних дел, прокуратура, судебная система. И она сегодня торгует, по сути, судьбами, защищая своих. Что в этой ситуации необходимо делать? Это комплекс мер. Мы почувствуем справедливость по отношению к семьям и детям, когда будет широкомасштабная комплексная реформа во всех абсолютно отношениях. Во всех. Начиная из судебной реформы, заканчивая реформой парламента, органов государственной власти, избирательным законом и так далее. И вот тогда мы на самых слабых увидим результат. Есть прекрасное исследование, которое каждый год проводится, кажется, Организацией Объединенных Наций, и которое касается степени защищенности детей. Мы находимся на 164 месте из 190. И основная причина незащищенности детей – это внутренние политические и социальные проблемы в нашей стране. И последнее скажу. Это только начало. Буквально 10 секунд. Это только начало. Завтра те дети, которые сегодня преследуются системой, столкнутся с еще более серьезными вызовами. Это отсутствие работы, это отсутствие качественного образования, это полная деградация и дезориентация образования, это отсутствие рынка труда. И даже те сегодня там, юноши, которые начали работать, чтобы заработать достойную пенсию, должны будут покупать эту пенсию. Вот Наталья Юрьевна не даст соврать и подтвердит, что для того, чтобы сегодня молодому человеку через 30 лет получить пенсию в размере 3000 гривен, ему нужно 30 лет получать белую зарплату в размере 15-20 тысяч гривен. Есть такое понятие, как коэффициент замещения в пенсионном законодательстве, в пенсионной системе. Где такие зарплаты есть белые сегодня в нашей стране? Да. Поэтому наши дети сегодня преследуются, наши дети обречены на нищету, и с этим необходимо, почему? Нужно кардинально Что-то делать. Інша тема. Репліка, да, і ми можемо піти на рекламу через декілька хвилин. Повертаючись до того, про що ми говорили, пан Олексій, так? Так. Говорив про те, що, звичайно, що нам треба реформувати систему того, яким чином правоохоронні органи реагують. Створення окремих кімнат, правосуддя, дружини до дитини і так далі, і так далі. І це дуже правильно, і дуже шкода, що ми не рухаємося в тому напрямку. Але це ніяким чином не виправдовує корупції, та, яка, звичайно, дуже часто проявляється у справах, особливо проти найменш захищених, а подекуди людської байдужості поліцейських, які просто погано виконують свою роботу. Я наведу два приклади, які за останній місяць, про які я дізналася більше, які мене дуже глибоко вразили, і я думаю, що, знаєте, за цією статистикою, дійсно, як Анна сказала, треба побачити живі історії. Історія перша – це історія зґвалтування 12-річного хлопчика у Львові. Дуже щаслива з того, що його батьки і мама Софія Яцьків вирішила публічно про це сказати. Не боятися вийти сказати, що мого сина зґвалтували у нас у Львові, на Левандівці. Ми тільки знаємо, так, це ж і, та, скільки людей приховують, бо боятися сказати. І найгірше, так, що декілька днів до того інші діти казали, що в цьому районі ходить чоловік підозрілий і запрошує піти дітей погуляти. Викликали поліцію, поліція не відреагувала. Поліція вже приїхала тоді, коли з'явилася інформація вже про зґвалтування. І зараз ця справа в суді у Львові знову розвалюється. Знову апелюють до того, що обвинувачуваному 18 років, нащо ж ви йому будете життя псувати. Да. Розумієте? А друга страшна історія, яка трапилась на Полтавщині.
буквально місяць тому. Давайте ми про неї поговоримо в наступній частині. Пан Віктор мусить треба відпускати так, вже, буде покидати, тому хочеться, щоб підрозуміли. Два слова. Да. Перш ніж дитина попаде в правоохоронні органи, про що ми говоримо, або як правопорушник, або як потерпілий від злочину, він проживає в сім'ї. Скажіть, будь ласка, в кожного з вас діти. Наталя, правильно я зрозумів, у вас п'ятеро, у мене троє. У вас діти п'ятирічні ходять по вулиці? Тому починати треба з батьків. Батьки повинні. От одна з причин вбивства Кирила Тлявого, як ви думаєте, яка? Ну... Дитина без надзору, ні, без сторонніх. А коли п'яні поліцейські стріляють по бляшанкам, це значить нічого не значить, так? Такі п'яні ще не могли. Я вам ще раз кажу, що жодного доказу про те, що були п'яні поліцейські, немає в матеріалах справи. Ви не відмовилися під експерт. Давайте звинуватимо батьків Тлявого за те, що його вбили. Якщо упростити тезис, нужно сказать следующее. Это типа родители должны охранять своих детей от полиции, на содержание которой эти родители каждый месяц из своей нищенской зарплаты платят деньги, платят налоги. Это бред просто, понимаете? Просто бред. Свалить ответственность на родителей. Ваши дети ходят по улице одни. Наші діти повинні ходити по вулиці спокійно. І такое государство ми повинні построїти. Перепрошую, а якби він йшов з мамою, що куля не вистрілила би, якби він нічого не скаже, на жаль, через 3 хвилини продовжимо. Вибачте, будь ласка, реклама далі. Подякуємо пану Віктору за участь в ефірі. Ну, от таким була ваша остання репліка. Але будемо говорити ще про дитячу порнографію. Це дуже важлива тема, чому вона з'являється в інтернеті. Через 3 хвилини побачимося. Чи війна, ми продовжуємо говорити про злочини дітей і більше злочини проти дітей, про насильство, про зґвалтування, про сексуальні домагання і про справи, які досі поляться в судах. І друга новина, яка, окрім Кирила Тлявого, друга новина, яка сколихнула на цьому тижні, це те, що справу 14-річного хлопчика Дениса Чоланка закрили. Я нагадаю, що хлопець загинув за дуже загадкових обставин. У нас у студії мама Дениса. Світлана, ми дуже дякую вам, що ви прийшли. Я пропоную нашим гостям згадати ті події і далі повернутися до дискусії. Денис зник 29 жовтня 2019 року. Підліток пішов на бокс, але із секції так і не повернувся. За кілька годин його вже бездиханне тіло знайшли на залізничній колії неподалік. Але батьки у нещасний випадок не повірили одразу. Патрульник каже, що його поїзд збив. Я помню, що я знаю, що здіваєшся з мене, дитина холодна, побите ліцо у нього, все повністю розбите. Його, кажу, вбили, принесли сюди. Під нігтями у хлопця виявили ДНК невідомої особи. Знайшлася і свідок, яка сказала, що бачила, як хлопця били. Після численних протестів справу перекваліфікували на навмисне вбивство. Але жодних підозрюваних не знайшли, а версію про побиття слідство врешті спростувало. На тілі Дениса Чоленка немає ушкоджень, які утворені за механізмом нанесення ударів як руками, так і взутими ногами, нанесення ударів сторонніми предметами. Ушкоджені, які могли б утворитися також при вертикальному притисканні потяга. Тобто у нас спростована та версія, що його збив потяг. Загадково свідки змінили покази. Головною версією знову став нещасний випадок. Начебто дитина оступилася та впала на колію і вмерла. Батьки у це не вірять. Впевнені, сина жорстоко вбили, а злочин намагалися приховати, видавши за нещасний випадок. І винять правоохоронців. Це все повністю діло приминали. Хто їм платіжник, хто їм це все оплачував і кого вони покривали в цій справі. Кажуть, у день загибелі неподалік колій бачили сліди крові. Але цього у матеріалах слідства немає. Справу закрито. Я нагадаю, що у нас у студії мама Дениса, Світлана. Я щойно бачила, наскільки вам важко дивитися ці кадри і згадувати ці події. Але менше з тим... На вашу думку, чому закрили справу після 1,5 року розслідування, так? Чому її врешті закрили? І чи вірите ви взагалі в такі висновки правоохоронців? Добрий день всім. Чому справу закрили?
Ну, тому що, чому справу закрили? Тому що, мабуть, комусь це вигідно. Але це вбивство однозначно, і я в цьому впевнена на 100%. Пані Світлано, скажіть, будь ласка, ви зараз, наскільки нам відомо, можливо, ми помиляємось, ви одразу нас виправляєте, оскаржуєте, так? Тобто так. Печерський суд буде знову займатися цією справою. Вже є відповідні подання, правильно я розумію? Так, адвокат вже подав подання, ми будемо оскаржувати і знову відкривати справу. Справа була закрита за відсутністю складу злочинів, не змогли довести, доказати. Що трапилось? Так. Справа закрилася в нас із-за того, що прийшли всі експертизи і було показано, що це нещасний випадок. Але в той же момент, коли прийшла ексгумація, то по ексгумації показали, що дитина моя йшла, сама зламала ногу, вдарилась головою, а потім встала і потяг її збив. Потяг ударив по голові спочатку, потім він підняв лопатку, по лопатці вдарив. І так дитина моя померла. Але коли прийшла остання експертиза львівська, то на ній не було на потязі немає відбитків ніяких ДНК мого сина. Тобто потяг його не зачіпав. І водій цього потягу також говорить, що дитина моя лежала, вони побачили, що вона лежала, зупинилися, і він як лежав, так і лежав. В такому разі, вибачте, останнє запитання від мене, принаймні. Так, в мене уточнення. Так, в такому разі, скажіть, будь ласка, а якось звернули увагу слідчі на ось цю останню результат, останню ексгумацію? Ні, ніхто не звернув уваги, закрили справу і все. Нам просто прийшло повідомлення про те, що закрита справа. Але на даний момент нам навіть не віддали, там були фотокопії, фотографували сина, коли робили перше скриття, перше робили, 8 години було, робили фотографії, але до цього часу нам їх не віддали. Пройшло вже рік і 7 місяців, і ми їх не змогли так і забрати. Тобто справу закрили, але ці докази нам не віддали, ми їх не бачили до цього часу. Це правда, що свідок, який казав, що бачив, як вашу дитину б'ють, зник потім? Так. Чи десь покази? Яка там ситуація, нагадаєте, просто, щоб всі ми знали? Покази від Ну, спочатку відкликав, був свідок, який говорив, усе розповідав, а потім дивним чином він зник, і де він на даний момент, ми не знаємо. Пані Анно, а як взагалі таке може у нас бути, коли фактично побили, як ви стверджуєте, так дитину, вона померла, потім, наскільки мені відомо, я не знаю, з того, що в пресі написано, там через мобільний зв'язок з'ясували, що її перевозили до цих колій, так? Так. Їх той же ж перетягнув, він же не сам прийшов, так? І за там рух просто швидкий був, напевно, її перевозили. І все, і закрили справу, ніхто ні при чому. Як таке взагалі може бути? Я, по-перше, вчергово, бо ми не вперше бачимося з батьками Дениса, висловлюю співчуття. Це абсолютно героїчні батьки, тому що в такій ситуації вони настільки відчайдушно борються за справедливість. Це дуже важко робити, тому що, знаєте, в цій ситуації просто хочеться віддатися горю і переживати. Вони змушені бути борцями. І я вам скажу, що не просто так, не безпідставно вони борються, тому що я бачила фотографії тіла і довгий час в телефоні носила, але зараз вже на інший носій переклала їх. Я особисто вважаю, що там були тілесні ушкодження не від поїзда. Те, що я бачила, я, щоб не лякати глядачів, там один елемент, наприклад, опишу, це те, що дуже сильно підбиті очі, так, як це роблять от кулаками. В обличчя. Не поїздом. Я бачила тіла людей, яких збивали поїзди, там інший характер ушкоджень. Крім того, сам машиніст говорить, що тіло вже лежало, і, в принципі, це ж не складно слідчими діями встановити. Але там є дуже цікава історія. Це були канікули. І там приїжджали до своїх бабусь діти не тільки місцеві, а були заїжджі діти. І є різні підозри, що, можливо, проблема в тому, що хтось гальмує саме з цих заїжджих дітей, з їхніх родичів. Можливо, це як версії, я розповідаю, щоб було зрозуміло, що там купа версій, але точно не поїзд. Крім того, була інформація, що на певному рівні правоохоронцям не давали можливість одразу це розслідувати. Були певні там вказівки, я не хочу зараз всіх забруднити, ні. Там є дуже чесні люди, які працювали, а є не дуже чесні. Тому цю справу звели на нівець, тому що? Преса вже менше про це говорить. Люди вже, знаєте, 3 роки вже люди стомилися боротися за це, і вони сподівалися, що вони закриють, і ніхто про це просто не дізнається. Але я вважаю, що тут треба боротися, тому що тут людину вбивали, це не поїзд.
Пані Юрій, пані Наталі, напевне, питання до вас. Ви, як депутати, можете якось вплинути, можливо, цю справу на дорозслідування, знову на відкриття, тому що ну, зараз є людина, можливо, вона через програму закону, звернеться так до вас. Що можна вдіяти в цій ситуації? Ну, дійсно, жахлива справа. Я трошки за нею слідкував з самого початку. Вона так вразила, і ще й Прилуки таке достатньо близьке для мене місто. І, чесно кажучи, я думаю, що ми ще з мамою поспілкуємося навіть після програми. І я, от був якийсь прогрес, що почали розслідувати, почався серйозна робота, були відповідні заяви. Після протестів навіть, які відбувалися там біля і поліції відділку, і взагалі в місті. Для мене шок зараз, що цю справу закрили, не довівши її до якогось завершення, навіть не довівши, що це було вбивство, а сказавши, що нещасний випадок. Та ще й з урахуванням нових доказів, фактично, да, так? Тим більше доказів. Тому я думаю, що ми от із Наталією Юрівною і, власне, і в рамках навіть профільного комітету зробимо певні дії для того, щоб тут максимально досягти справедливості. Дякую дуже. Дякую. Пані Світлано, скажіть, будь ласка, а можливо, ну, я просто хочу дізнатися, у сина були якісь конфлікти з кимось? Можливо, у вас є? Ви проводили там власне розслідування? Бо я читав, що нібито дідусь так проводив власне розслідування. Ну, там... дідусь проводив, так. Да. Можливо, але якісь мене, я ну, давно вже говорила, вже скільки просто мене ніхто журналістів не хоче показувати. В мене в сина був конфлікт із сином високопосадовця, який на даний момент у нас в місті найголовніший. Без нього муха не прилетить. Ця людина, яка повністю курірує нашим поліцейським відділком, ніяка, ніщо не відкривається без його дозволу. Тобто він цим в нас завідує. І в мого сина з його сином був конфлікт. І так як в нас справу цю закрили, і куди ми не зверталися, що ми не робили, я розумію, що тут дуже великі кошти, великі зв'язки, тут влада, і тому так все в нас сталося. Я зверталася до Валерія Дубіля, я його просила, будь ласка, якщо це не ви, щоб я не очерняла, допоможіть просто, винесіть Верховну Раду, з Аваковим мені зробіть зустріч, ну що-небудь зробіть. В наших дітей був конфлікт, про це знають всі, але всі бояться і всі мовчать. Почули, пані Інно. Знаєте, це, пані Світлано, по-перше, ви дійсно мужня жінка за те, що ви терпите. І мені навіть страшно спробувати поставити себе на ваше місце. І те, що ви тримаєтесь, я думаю, що це демонструє вашу силу волі. І я, як депутатка, якщо є щось, чим можна допомогти, то, звичайно, готова зробити те, що в моїх силах. Але, знаєте, це ж насправді історія пані Світлани, вашої родини, вона є історією, яка не одинична. Та? І я от повернусь до історії, про яку я згадувала з Полтавщини, бо вона, знаєте, чим вона схожа? Це тим, що людям самим доводиться йти і відвоювати своє право на справедливість, на справедливий суд. Бо в іншій історії, яка трапилась буквально місяць тому, дівчинку, якій 17 років, зґвалтували, вбили в селі Бреусівка Полтавської області, поблизу Кременчуга. І поліцейські спочатку вказали, що причина смерті – алкогольне сп'яніння. І тільки коли селяни в цьому селі відмовились ховати її, сказали, що подивіться, у неї на руках сліди від явного насилля, від зґвалтування, від всього іншого, тоді поліція під тиском односельчан перекваліфікувала цю справу. А чому це відбувається тільки тоді, коли люди виходять на вулиці, села, міста і так далі? Чому це протест? От я про це саме думаю, що пані Світлані, вона дійсно, так як Анна каже, вона, ну, це трагедія, і їй дуже важко. І я уявляю, що пережила родина. І вона вимушена зараз ходити і добиватися справедливості, замість того, щоб очікувати, що цю справедливість забезпечать їй державні органи. Та сама історія на Полтавщині, та сама історія у Львові. Безліч цих історій, які ми чуємо, які, знаєте, це навіть не проблема, ну, це просто байдужість подекуди правоохоронців,
які не могли не бачити слідів злочину у цьому випадку, у випадку іншому з Марією 17-літньою, в усіх інших випадках вони бачать, що відбувається, і пишуть очевидну брехню. І це тоді питання вже і до доброчесності тих поліцейських, і до того, наскільки вони взагалі служать цьому суспільству. Але, знаєте, ще один вимір цієї трагедії, це я прочитала також багато відгуків людей, які прочитали цю історію з Полтавщини. І що мене там вразило, і це глобальніша проблема, це купа закидів до дівчинки 17-літньої, що вона пішла гуляти з провокувала. Хлопцем. І що це, мовляв, вона сама винна. Абсолютно. Угу. І оце, мені здається, це є вже індикатором того, що у нас в суспільстві дійсно є масштабніші проблеми. І тут я можу повернутися і дуже багато говорити про те, що у нас є підручники, в яких дітям пишуть про те, що якщо дівчинка в короткій спідниці ходить, що якщо маленькі діти десь ходять самостійно, то вони самі створюють для себе небезпеку. Та? Не ті, хто гвалтують, не ті, хто нападають. Та? І ми це виховуємо в школах у дітей, розумієте? Замість того, аби виховувати повагу до людської гідності, до сексуальної недоторканності і так далі, і так далі. Тому тут, направду, є масив проблем. Але дійсно, коли доходить до цих крайніх випадків зґвалтувань, коли є вбивство, то тут, звичайно, вражає те, наскільки байдужою є система до людського страждання. І що людям доводиться самим виборювати це. В страшних життєвих ситуаціях. А запитайте, пані Світлано, скажіть, будь ласка, вашій родині надходять погрози? Так, мені до цього, як справа ще не закрилася, мені регулярно телефонували із невідомих номерів, які були скриті, угу. І говорили, якщо ти не за це гібле діло, якщо не закриєш справу, то щось станеться з одної з твоїх дочок або не буде тебе. А тепер скажіть мені, якщо немає нікого з причетних і дитину дійсно збив поїзд, навіщо тоді погрожувати родині? Навіщо комусь телефонувати і погрожувати? В цьому і є відповідь на всі питання. А ви звертались до правоохоронців? Вони щось так, сказали? Так, зверталася, але в нас, так як в нас немає вбивства, то мене ніхто не чув. Але по факту погроз вони повинні були відреагувати. Мене ніхто не слухав. Бачите, ми знову зайшли в той самий кут, з якого почали. Перше, це безпека громад. По-друге, це непрофесійність дій, тому що в даному випадку в будь-якій кримінальній справі, коли є погроза особі, яка визнана потерпілою в даній справі, слідчий має винести постанову про включення там негласних слідчих. Можуть бути професійні дії для того, щоб приховати. Абсолютно, пане Юрій, але я хотів би відійти. Я бачу тут по всіх цих випадках, і те, що сказав пане Сергій Каплін, ми бачимо велику системну проблему. В тому, що всі ці органи правоохоронні, ну, за виключенням прокуратури і суду, бо суд – це взагалі інша гілка влади, а ось якраз поліція – це той орган, який має бути підзвітний суспільству. В багатьох країнах начальника поліції вибирає громада. Він звітується перед громадою. Гроші платять поліцейським громада, а не Міністерство внутрішніх справ і Головне управління Національної поліції. Розумієте? І тоді цей начальник цієї поліції, цього відділку, він підзвітний не керівництву в Києві, а він підзвітний оцей громаді. Олексій, але все ж колись вибухне, коли фактично система така пасивна, млява, коли фактично так йде супротив, а люди виходять на вулицю. Радівку пам'ятаємо. Питання, чому у нас потрібен протест для того, щоб довести, для того, щоб докричатися. Лише таким інструментом, так? До якоїсь справедливості добитися, це нам масово всім виходити, чи що, пане Сергію? Дивіться, ну, тут є, є вина і суспільства. Зараз ми обговорюємо дуже важливу тему, надзвичайно важливу. Тема, яка насправді тестує рівень зрілості демократії, рівень зрілості держави, всі гілок без винятку влади, ви правильно говорите, абсолютно. І я переконаний, що зараз більшість глядачів дивляться інше ток-шоу, да? Там у іншому телеканалі зараз, який веде інший ведучий. Ми не знаємо. Ми розуміємо, про кого ми говоримо. Ми тому що там більше що суперечки, більше конфлікту, там більше якихось там інших речей. І менше предметної дискусії, яку зараз ми ведемо. Тому що на таких прецедентах тестується зрілість суспільства і зрілість держави. Її інституційна самодостатність. Саме на таких прецедентах. Згадайте в Радіївську історію, пам'ятаєте, коли
мені тоді прийшлося, щоб підняти це питання на резонансний рівень разом із невеликою кількістю людей, вийти з Врадівки і пройти протягом там кількох тижнів пішки з ними до Києва, тоді до міністра Захарченка, пішки з цими людьми, 800 кілометрів пішки з ними, жити там у куветах, там в якихось там оселях по дорозі і тому подібне. І тільки тоді, коли ми пройшли ці кілька днів, ці сотні кілометрів, ми привернули увагу міністра внутрішніх справ Захарченка, який прийняв тоді громаду цього села, які донесли до нього цю правду. Це треба було пройти пів країни пішки, щоб звернути увагу. І тому ще раз хочу наголосити, це дуже-дуже системна проблема. Коли ображають жінок, повстає громада. Коли ображають дітей, на захист повстає громада. Коли ображають там самих незахищених, повстає громада. І тоді ми бачимо, що, власне, відбувається у системі. І, звісно, правильно і Наталія Юріївна, і інші присутні тут говорили про те, що ми без вирішення кардинально цієї проблеми, без судової реформи, перезавантаження влади, при зупиненні цих всіх турборежимів, цих всіх жахливих просто новацій, експериментів над державою, знущання над державою, і без налагодження нормальної системи роботи не врятуємо ситуацію. Це буде продовжуватися. І останнє скажу. Ви знаєте, от ми зараз про дітей говоримо, ми говоримо про жінок, про насилля і так далі. А ви зверніть увагу, скільки оцього союзу прокурорів, міліціонерів чи поліцейських разом із суддями по іншим абсолютно питанням, які не є такими резонансами, які кожен день відбуваються, які не на поверхні. Пане Сергію, зрозуміло. Це системна проблема. Пані Наталі, до реклами просто не так багато часу залишається, ви потім ще продовжите. Але як ми до такого дожились, коли фактично громада має пройти 800 кілометрів, має вийти на вулицю, має жбурляти каміння, палити шини з тим, аби добитися просто банальної справедливості? Вот я здесь не могу с Пані Наталі, напевно, що почнемо вже після реклами з вашої відповіді. Коротка реклама, повертаємося за 2 хвилинки. Це прямий ефір, телеканал НТН, ток-шоу «Мир чи війна». Дякуємо, що ви з нами. Це правильний вибір. Сьогодні ми говоримо про дуже складні речі, про дуже важливі, дуже емоційні і дуже складні, про життя наших дітей. До реклами я у пані Наталії Юріївни запитував, зокрема, чому лише шляхом, знаєте, виходу на вулицю ми можемо вирішити якусь проблему або, бодай, наблизити перспективу до вирішення цієї проблеми. Так, щоб просто піти до суду, щоб просто там якимось чином сказати, що ця справа має бути поновлена, що ми маємо відповідні докази, і вони не відповідають тому, що ви нам хочете дати. Так? Чому так лише відбувається? Чому ж лише так працює в нашій країні? Знаєте, ми дуже іскренні, дуже соболезнування, і дай Бог вам сили, волі і духа добиться восстановления справедливости здесь вот под кураторством Юрия, потому что у нас глубоко в теме детей, мы готовы приложить все возможные усилия с нашей стороны. Но мы на примерах 2 страшных трагедий сегодня смотрим на всю ситуацию, которая сегодня сложилась в вопросе защиты детства в Украине. И люди, знаете, как таким внутренним чутьем понимают, да вот что... политики, страна, власть, все заняты. Заняты, там, делят землю, думают, как открыть казино, думают, как там с олигархами сейчас поделиться, да, там, как с политическими преследованиями разобраться. Заняты. И люди, вот, естественно, понимают, что без привлечения внимания к вопросу, общественного внимания, средств массовой информации, чтобы достучаться до правосудия, хотя бы до внимания, чтобы на этот вопрос обратили сегодня нужное законное воздействие. Нужно идти на акцию протеста и показывать свою волю. И
Мы видим, что ведь в целом у нас сложилась сложная очень ситуация. Это экономическая и социальная ситуация. На протяжении всех последних 7 лет ведь у нас вопрос к детству, это какой-то стал остаточный принцип. Да? Вот когда денег уже всем раздали, вот что останется, это мы дадим там, социально необеспеченным детям, это мы дадим семьям, которые нуждаются, это мы выделим на детей-сирот. И вот в такой ситуации начинается режим вседозволенности у правоохранительных органов, безнаказанности у тех, кто там как-то содействует, либо соучаствует в этих преступлениях. И отсутствие контроля за такими важными вопросами, как защита детей в комплексе, оно и порождает страшную систему деградации в целом и политической системы, и системы правовой защиты. Вот мы сегодня, помимо всего, отмечаем Международный день безневинных детей жертв агрессии. Этот день еще с 1982 года стал международным днем. У нас за 7 лет боевых действий от 150 до 250 детей погибло в результате боевых действий на востоке Украины. Более 300 детей получили ранения. 15 тысяч детей продолжают жить в зоне конфликта вблизи боевых действий. И вот мы страна, которая живет в 21 веке, где у нас избираются президенты, парламенты. Мы, конечно, все говорим о мире и надеемся, что он придет. Но мы должны научиться примером показывать, что мы можем поддержать и защищать детей. Оказать своевременную помощь, оказать своевременную поддержку. И этим мы будем демонстрировать, что Украина своих детей не бросает. Но, к сожалению, это отсутствует. Потому что пока политики заняты, как Сергей сказал, да, там ток-шоу и дебатами политическими, то вот те жизненные вопросы защиты самого главного, к сожалению, уходят на второй план. И вот это должно объединить сегодня, ну, весь политикум в стране. Если мы не защитим, да, не восстановим справедливость в тех нарушениях, которые есть, не дадим статус вот такой, что любое преступление будет наказано, что у нас каждый ответит перед законом, то, к сожалению, мы эту систему не поламаем. Я звернуся до вас з запитанням наших глядачів, тому що ставили перед нашою програмою, люди задавали. І от Сергій Смельницького задав дуже слушне питання. Чи не вважаєте ви, що такий сплеск злочинності, він викликаний погіршенням економіки, і в тому числі пандемією, і як його пропозиція за створення робочих місць, можливо, воно б зменшило кількість злочинності? Ну, ми ж з вами прекрасно бачимо, да, що чим бідніє країна, тем больше в этой стране преступности. И можно, я говорю, еще набрать 10 тысяч полицейских, но без создания социальных условий, когда люди заняты в своих сообществах, сделать это будет крайне сложно. А сегодня мы видим у нас, смотрите, агрессия политическая, которая есть в стране, боевые действия, которые продолжаются на Востоке, плюс пандемия, плюс ко всему этому колоссальный экономический кризис. И это, конечно, те факторы, которые, безусловно, влияют на уровень преступности в обществе и на уровень роста коррупции в обществе, что позволяет потом вот таким вот громким делам оказаться недораскрытыми. Дякую. Ну, напевно, це питання більше стосується інших видів злочинності, аніж, ну, сексуальної, так? Але ви хотіли відреагувати. Знаєте, я просто репліку, як пані Наталя, тому що вона згадала дійсно сьогодні такий важливий день, і оця статистика щодо дітей, які стали жертвами збройного конфлікту, і те, що 15 тисяч дітей проживають на територіях, наближених до лінії розмежування, є навіть зараз нові виклики. Наприклад, екологічні і ситуації надзвичайні. Ви знаєте, що там зруйнована вся інфраструктура. Щоб для того, щоб швидка допомога доїхала або пожежна машина доїхала до місця, наприклад, в Муратово, да, це маленьке селище, практично на лінії розмежування. Там взагалі жодної дороги немає, а там живуть діти. Там діти живуть, 50 дітей в школі. Я просто, працював там по проекту ЮНІСЕФ, ми готували якраз для вчителів спеціальні картки по предмету мінімізація ризиків надзвичайних ситуацій. Так ось, вже треба боятися навіть не того, що прилетить, а що буде від того, що прилетіло, і цьому теж не навчають. Це замінувані поля. І це теж проблеми, там замінування і все, і ці діти там живуть. А що стосується таких глобальних причин,
скажем так, підліткової злочинності, да, то ми маємо зараз змінювати підходи. Тобто ми від кримінологічного аналізу кожного злочину маємо переходити до ситуативного аналізу. Тобто тоді, коли враховується вся ситуація, яка сталася в даному в контексті цього злочину стосовно дитини. Я просто наведу маленький приклад. Навіть випадок із зґвалтуванням. Що робить там, наприклад, канадський поліцейський? Він проходить по цьому місцю, потім збирає громаду і каже, що обставини такі, що тут парканчик вище, ніж 1.20 м, за нього можна сховатися. Місцевій владі треба переробити цей парканчик. Зупинка транспорту знаходиться за 150 метрів від цього жилого будинку. Що треба зробити? Треба написати в транспортну компанію, щоб зупинку перенесли біля цього. Оце ситуаційний аналіз, оце вплив на злочини, оце превенція, розумієте? Тобто треба змінювати підходи. Та то саме, якщо ми кажемо про сексуальні злочини, там, а про маніяків, або про взагалі, як в нас діти пропадають. Якщо б наша кожна школа була обладнана відеоспостереженням, якщо б наші міста були обладнані відеоспостереженням, то там жодний корумпований поліцейський не зміг би стерти ту плівку і показати, як відбувалося навіть цей злочин, механізм утворення цього злочину. Ми на це навіть не звертаємо уваги. Да. Пані Альона, скажіть, будь ласка, можливо, в контексті, якщо ми завершимо тему про сексуальні домагання, насильно над дітьми, чим може допомогти ваша організація, можливо, куди звертатися, наскільки це безпечно звертатися до вас, можливо, просто... Так, насправді, наша специфіка полягає в тому, що ми надаємо, в першу чергу, психологічну підтримку, як постраждалій дитині, якщо звертається дитина, так само і батькам, якщо звертаються батьки цієї дитини. Плюс це правове консультування, і завжди у ситуаціях будь-якого із видів насильства стосовно дитини, в тому числі сексуального насильства, це є взаємодія і перенаправлення до відповідних державних структур для подальшого реагування і вирішення цієї ситуації. Загалом лінія працює за принципом анонімності і конфіденційності, але знову ж таки, якщо ми говоримо про випадки насильства стосовно дітей, ми, ну, не те, що маємо, ми зобов'язані передати цю інформацію державним структурам, оскільки ми, наприклад, як громадська організація, не маємо таких функціональних обов'язків для того, щоб перевірити цю інформацію. І плюс, так само ми ще проводимо превентивний блок. Ми говорили про те, що превенція, на превеликий жаль, сьогодні в нашій країні так, ну, не дуже якісно представлена. І насправді так і є, тому що на сьогоднішній день дійсно якісні превентивні розробки, які зустрічаються в моїй практиці, це ті, які розробили або міжнародні організації, або громадські організації. Превеликий жаль, скільки стикаємося з варіаціями превентивних заходів державних структур, чи то будуть правоохоронні органи, чи то буде школа, чи то буде будь-яка служба у справах дітей. Так, це просто там якісь там, не знаю, варіації, там, що таке домашнє насильство, які існують види насильства, які існують види булінгу. Ну, можете звернутися кудись. І, на превеликий жаль, більше нічого не відбувається. Насправді, для дітей це вже давним-давно не цікаво, тому що діти і так це прекрасно розуміють. Плюс у нас величезна проблема, що ми не подаємо інформацію дозовано для дітей різного віку. Тому що, наприклад, розказувати про превенцію сексуального насильства дитині 5 років і дитині 16 років, ну, потрібно абсолютно як різними методами. Як до вас звернутися? Номер гарячої лінії? Так, номер гарячої лінії 116-111. Будь ласка, телефонуйте, якщо така потреба буде. 116-111. Зафіксували. Я б хотіла звернути, шановні гості, на ще одну важливу проблему, якщо ми говоримо про дітей, це розповсюдження дитячого порно. Вдумайтеся, Україна увійшла у топ-3 світу за розповсюдженням дитячої порнографії. Це страшні дані, тому що генпрокурорка казала про те, що у нас щотижня завантажується 5000 відеофайлів з дитячою порнографією і за весь рік лише 300 правопорушень відкрито. Чому Проводимо. Так відбувається? Питання. Сьогодні є гіпотеза в кримінології, що це відбувається через стрімкий розвиток інтернету та технічний прогрес, за яким завжди не встигає поліція. Натомість встигають гвалтівники. А в Україні, що це явище собою являє? Батьки використовують зазвичай, це малі діти, це там навіть до 5 років, для створення порноконтенту
І вони його продають, вони його викладають. Я не хочу всю технологію розповідати, щоб ми не дали керівництво до Дії, але є певні такі портали, де можна за це заробляти гроші. Дитина нікуди про це не скаже, тому що в цьому віці вона ще в школу не ходить. Більше того, дитина, яка з малечного віку є жертвою, вона думає, що всі діти є жертвою, це нормальне дитинство, і тому вона взагалі про це може не розповідати. Тепер, увага, у нас фіксується випадків статевих злочинів проти дітей приблизно 400-450 на рік, і це відкриваються провадження в реєстрі. Натомість, під егідою Ради Європи, в усьому світі проводилося дослідження, і в Україні в тому числі, 20% українських дітей, майже 20, там 19 через кому, да, 10, показали, що вони ставали жертвами контактного та безконтактного сексуального насильства. То ви відчуваєте різницю цих цифр. І ми у цій ситуації повинні зрозуміти, що найбільшим ворогом дитини стають найближчі для неї люди. І тому сьогодні поліція стоїть не тільки перед викликом, як це розслідувати, бо вони, знаєте, як розслідують, вони ще додатково травмують дітей. Багато з батьків не звертаються, бо бояться всіх цих добре, допитів. В такому разі є дві проблеми. Але вони і не виявляють ці злочини, тому що вони технічно сьогодні це не перше, можуть про яку робити. Ви сказали, друге, це інститут сім'ї. Саме тому я казав про стандарти правосуддя дружнього до дитини. Навіть не зважаючи на те, що наш відомий адвокат пішов і спочатку самого сказав, що у нас поганий КПК, я вам маю сказати, що в цьому КПК є механізми, які мають захистити дитину. Тоді, коли законний представник стає не на стороні дитини, так? Слідчий або суддя-слідчий може замінити законного представника. Справа в іншому. Справа в тому, що ці справи дуже болючі для дитини, і там треба дійсно спеціалістів, які будуть це проводити. Мало того, міжнародні практики кажуть про те, що іноді, в більшості випадків, навіть не поліція проводить це розслідування. Є окремі суддя-слідчі, є окремі сімейні суди. Тобто тоді, коли ця система не виходить назовні і дитина не стикається з всіма щаблями оцієї правоохоронної системи, тобто дитина другий раз не травмується. Добре, це інше питання, але питання... Так, а чому це поки що теорія така дуже далека? Подивіться. Ще одну проблему, з якою починали, це те, що, на жаль, останній період ще зростають дитячі суїциди. Буквально в понеділок було засідання тимчасової слідчої комісії в Верховній Раді щодо захисту прав дитини чи порушень прав дитини в результаті реформи там, децентралізації, деінституалізації і так далі. І один із моментів, які ми розглядали, це те, що, зокрема, в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу різко зросла кількість суїцидів. Було запитання до профільного міністерства соціальної політики. Яка причина? Чому це відбулося? Для них це була новина, що вони це взагалі мають аналізувати. Запитуємо там на місцях у керівників там, служб відповідальних. Яка причина? Починають говорити, та вона там десь пішла, у неї там нерозділене кохання, сім'я винна. Ну, тобто всі винні навколо, крім державних службовців. Так от, перша причина взагалі от багатьох трагедій, які зараз трапляються в Україні, це те, що відповідальні посадові особи, відповідальні органи перестали або не можуть, або неякісно виконують свої посадові обов'язки. І коли це починає відбуватися, тоді вони починають перекладати відповідальність на суспільство не таке, сім'ї не такі, пандемія у них COVID-19, економічна ще ситуація. Тобто те, що мало би бути для чиновника викликом, з точки зору зміни політики, посилення там кадрове, посилення методичне, посилення організаційне, вони це перетворюють на причини для того, щоб відмазати свою бездіяльність. І ще одне. От в багатьох реформах, які от здійснюються останнім часом, наприклад, децентралізації, соціальних послуг, реформи, просто забули дітей. От ті люди, які пишуть і роблять ці реформи, зараз реалізовують, вони не розуміють базової відмінності між політики, яка здійснюється по відношенню до дорослого, і політики, яка здійснюється по відношенню до дитини. Бо в чому ключова різниця?
Дорослий, права якого порушені, чи по відношенню до нього скоєний злочин, він прийде, пожаліється, напише заяву, звернеться до органів соціального захисту чи правоохоронних органів. А дитина, по відношенню до якої порушені права або скоєний злочин, вона не може цього зробити. Більше того, як колеги кажуть, пане дуже Юрій, часто порушниками прав дитини є її найближчі, ті люди, які мають її інтереси уточення представляти. Так от, всі структури, які зараз на рівні Кабінету міністрів, вся нормативна база, яка зараз на рівні Кабінету міністрів розроблена, вона не враховує оцієї специфіки, що держава по відношенню до дитини має діяти на випередження. Зрозуміло, що держава, вибачте, має приходити туди, де дитяча біда, зараз, а не чекати слово, коли оці всі трагедії, Юрій, почнуть траплятися. Вибачте, і просто це, на жаль, сьогоднішнє, я от завершу, сьогоднішнє засідання у Верховній Раді, оця година запитань до уряду показала, що Кабінет міністрів сьогодні самий антидитячий із всіх, які були до цього. Я вас просто перебував, тому що у я нас... Перепрошую. Я перепрошую за це. У я нас зараз буде мовчав реклама, вибачте. Бачу емоцію, а ми хотіли так надати слово пані Світлані в завершення обговорення цього поїхати, блоку, тому що так ми знаємо, що ви маєте вже вирушати. Будь ласка. Я хочу просто попросити допомоги в людей, які мені дійсно можуть допомогти. Навіть тих самих політиків, у людей, які щось можуть. Допоможіть мені, будь ласка, добитись справедливості. Тому що я одна мати, не можу проти них поперти. Допоможіть мені відкрити цю справу. Допоможіть мені знайти дійсно вбивць. Одна я не зможу. Допоможіть. Ми дякуємо вам дуже за візит, ми вам співчуваємо, і я так розумію, що депутати зроблять все можливе для того, аби те, до чого ви закликаєте, дійсно, зрештою відбулось. Принаймні, вони це пообіцяли в прямому ефірі. Дякуємо дуже вам, пані Світлана. Зараз реклама, і, власне, що робити для того, щоб постраждалі не зверталися до депутатів? Відповіді на це питання в останній частині нашої програми за декілька хвилин. Друзі, всім щоб добрий вечір. Ми повернулися в прямий ефір телеканалу НТН. Це так, що Мирчі війна. Дякуємо, що ви з нами. Ми говоримо про безпеку наших дітей, в тому числі про жахливі речі, на жаль, які трапляються в контексті зґвалтувань, в контексті різних інших злочинів по відношенню до них. І от намагаємось знайти відповіді на запитання, які хвилюють українське суспільство, в тому числі, що робити далі, чому ми в цій проблемі, як її вирішити, або бодай, паніно, мінімізувати ось ті прояви, так жахливі, насправді, які ми спостерігаємо, в тому числі, на жаль, на таких відеокадрах. Скажіть, будь ласка, якщо підводити вже риску в контексті висновку, що робити? Є якийсь шлях, є вихід конкретний? Ви знаєте, ми багато говорили про правоохоронну систему, але, направду, проблема дійсно є системна. Та? Проблема не тільки в тому, як реагують правоохоронні органи на те, коли злочин вже трапився. Питання в тому, як зробити так, щоб цих злочинів було менше. І тут треба говорити, що, насправді, залучення всіх інституцій суспільства є важливими. Органи державної влади мають виконувати свою функцію, але, розумієте, дитина, яка страждає від сексуального насилля, яку залучають у виробництво порнографії, ця дитина ходить до школи. Є вчителі, які повинні вміти реагувати на це, виявляти це. Шкільні психологи, яких фактично не лишилося в школах, вони повинні бути для того, щоб ці речі знаходити. І тоді вже дитина потрапляє в систему правоохоронних органів, і там уже можна це розслідувати, але хтось має зафіксувати це. Не бути байдужими. Що відбувається у наших сусідів? Діти, які, я нещодавно з чоловіком, 1,5 години ми викликали поліцію, бо ми побачили 3 дітей, які жебракували на парковці біля Сільпо. 1,5 години ми не добилися того, аби приїхали поліцейські і щось зробили. І вони кажуть, ви розумієте, а що, ми приїдемо, ми нічого не можемо зробити. Я їм двічі дзвонила, я дуже довго з ними спілкувалася. Знаєте, що мені сержант в кінці сказав? Каже, от ви 1,5 години витратили свого часу на те, щоб помогти попробувати когось привести до цих дітей, які жебракують. А знаєте, скільки ще людей побачили цих дітей? А знаєте, скільки нам подзвонили? Ніхто. Нуль. Нуль. Розумієте? І от я впевнена, що ми всі повинні бути дуже уважними до цього. Не бути байдужими колективно. Не бути байдужими. Розуміти, що
Є африканське прислів'я таке, що потрібне ціле село, щоб виростити дитину. От так, у нас є свої діти, ми в першу чергу несемо, турбуємося за їхню відповідальність. Але давайте пам'ятати про всіх інших дітей довкола і дивитися, і допомагати іншим вирощувати дітей так само, і допомагати в їхньому зростанні. Чули, пані Анно. Що стосується суїцидів, я би хотіла зараз і батькам дещо сказати. Інформація має вірусний характер, і те, що зараз ми хвилю бачили, це саме був вірус. Натомість, групи коли смерті. Була перша хвиля так званих синів китів, оці групи смерті, наше законодавство кримінальне дійсно не було готове до притягнення до відповідальності. Перший випадок, який був у Запоріжжі, де чоловік через інтернет довів до самогубства 8 дівчат, але одна залишилась жива і розказала весь цей механізм. Тоді не вдалося його притягти до відповідальності, бо стаття у кримінальному кодексі доведення до самогубства не передбачала оцю нову сучасну форму використання інтернету, де немає вже ні примусу, ні шантажу, а фактично доводять жертву, що вона це робить сама, що й онлайн знімається. Я тоді в групі ще інших фахівців, ми написали закон, він був прийнятий, і сьогодні є вже ця норма, яка поліції дозволяє притягати до відповідальності за сприяння самогубству через інтернет. Натомість таких людей, які би відповідали, немає. Чому? А от зараз, коли була знову ця хвиля, де було очевидно, що ну десь якісь є зрозуміло випадки там сімейні, страшніше щось, але переважно це був інформаційний вірус, який поширювався якраз через інтернет. Поліція скрізь публічно давайте говорила, що це нещасне кохання, там пані ще Анна, щось. Почуйте мене. Ніхто з них про це не сказав, вони навіть це заперечували, щоб не розслідувати цю причину. Тому треба зрозуміти, закон є, просто його не виконують. А поради тут дуже прості. Батькам треба зрозуміти, що ми живемо у такий час, коли ми не можемо знищити інтернет. Цей виклик страшенний для абсолютно ваших дітей буде. Тому тільки довірительні стосунки з дітьми. І моя ключова порада завжди – ніколи не сваріть своїх дітей. Тому що я, як кримінолог, вам скажу, якщо щось трапиться, то ви дізнаєтесь тоді останніми про це. Дякуємо, Альона. Пані Альона. Ну, я би, мабуть, крім превенції і незамовчування, про що вже сказали колежанки, я би ще сказала, мабуть, про те, що нам, кожному і кожній, в тому числі і в цій студії, дуже важливо було би боротися із власними стереотипами, які витають навколо теми сексуального насильства, в принципі, насильства і особливо насильства щодо дітей. Якщо ми пригадаємо історію Оксани Макар, яка трапилася вже дуже і дуже багато років тому, Миколаїві, так, але насправді на сьогоднішній день тенденції нашого суспільства абсолютно не змінилися. Ми все одно намагаємося звинувачувати жертву, ми намагаємося говорити дитині про те, що, а може ти придумала просто про те, що твій тато так з тобою бавився, або може тобі просто здається, що твоя мама тебе вдарила, може ви просто поконфліктували, давай тихенько, мирненько все це вирішимо. Насправді, якщо ми самі не почнемо боротися з цими стереотипами і не почнемо підтримувати дитину, ми можемо там голосувати за кого завгодно, змінювати щось, обирати нових правоохоронців і суддів, але нічого не зміниться, тому що починати завжди треба з себе. Дякуємо. Олексій. Пане Олексій. Знаєте, важко казати, коли вже так багато сказано, але 1 червня відзначали День захисту дітей. Захисту від кого? Захисту від дорослих. Тому що все, що роблять з дітьми, роблять дорослі. Тому з цього у мене тільки два таких ключових меседжа. Перше, це треба формувати в суспільстві нульову толерантність до насильства щодо дітей. А друге, це треба кожному дорослому прочитати конвенцію про права дитини, яка ратифікована Україною. А державі треба зробити все, щоб забезпечити кожне право дитини, яке регламентовано в цій конвенції. І ось тоді ми зможемо створити відповідальну політику щодо дитини, щодо дитинства і забезпечення її прав. Дякую. Пане Сергію. Ну, во-первых, государство должно стать человекоцентричным и детицентричным. И, безусловно, дети – это будущее, разумеется, и государство, и все институты, и вся деятельность парламента, правительства, президента должны быть нацелены на том, чтобы сделать жизнь детей благополучной, счастливой, в достатке, в семье, достатки и так далее. Второе, безусловно, нужно бороться с бедностью. И это на самом деле очень общая, очень масштабная проблема и задача, и цель. Бороться с бедностью,
поддерживаю абсолютно находить ключи к решению внешнеполитических, геополитических проблем и задач. Возвращать мир в страну, возвращать стабильность, после этого привлекать инвестиции и семьям давать работу и достойную зарплату, и в будущем достойную пенсию. В обеспеченной семье этих проблем, безусловно, будет меньше. И обеспеченная семья обязательно проголосует не за шута или там клоуна, да, или непрофессионала, а за подготовленного, грамотного, серьезного человека, который будет делать эту страну человека Почула. И дітецентричною. Дякую. І діти будуть на першому місці. Почули, дякуємо, пане Юрію. Знаєте, є така фраза, що кожен дорослий був колись дитиною, але не кожна дитина може стати дорослим. І отут є обов'язок нас, дорослих, і обов'язок держави зробити все, щоб кожна дитина досягла і стала дорослою. Якщо українська держава, українські органи влади сьогоднішні будуть діяти так, як зараз, то будуть, знову ж таки, реальну політику підміняти красивими гаслами і розповідями про те, як вони люблять діточок, то нас очікує все нові і нові дитячі трагедії. Якщо не зміниться дитяча політика в країні, то, на жаль, кількість трагедій буде зростати. Я не хочу прогнозувати, але я просто це бачу останні роки, як це відбувається. І я хотів би, щоб кожен посадовець, кожен дорослий усвідомлював, що із трьох смертей дитячих вдвох винна держава. Вона могла попередити точно. Дякуємо. Пані Наталю. Ну, мы все понимаем, что, к сожалению, пока наша страна не стала страной счастливого детства и счастливого материнства. И ну, 1 июня у нас все говорят, чужих детей не бывает, что вот мы все за детей, мы их всех очень любим. Но это вот в качестве лозунгов потом так и остается. А политика такой где-то ненависти, она, к сожалению, продолжается, потому что это дороже всего. Во-первых, женщины боятся рожать сегодня из-за ну, общей ситуации в стране. А во-вторых, ты потом боишься, как его вылечить, не дай бог заболел, а как его выучить, а как его на улице безопасность обеспечить. И это комплексные решения, которые ну, вот, нельзя принять там, одной политической командой, либо там, одной из властей. Это то, что должно сегодня стать нашей государственной стратегией. Защитим детей. Защитим наше общество, защитим будущее Украины. Я верю, что все-таки мы это сделаем, а по-другому у нас никогда не будет счастливых детей в Украине. Дуже хотілося б, щоб у нашій державі дійсно була стратегія по захисту дітей. І у нас було як мінімум менше злочинів проти дітей і злочини дитячої злочинності. Дуже сподіваємося, що такі теми нам не доведеться обговорювати і приділяти так багато уваги через те, що є така проблематика. Дякуємо усім глядачам, які були весь цей час разом з нами. Дякую учасникам ефіру і нашим онлайн-глядачам, які також будуть продовж цього ефіру разом з нами. Це ток-шоу «Мир чи війна». Побачимось наступної п'ятниці о 21:30. Юрій Бібі, Катерина Лисенко. Дякуємо і на добраніч. До зустрічі.